Молодому олександрійському хлопцю потрібна ваша допомога. Антону Костіну всього 16 років. Хлопець навчається в Олександрійському коледжі, має гарну родину та багато друзів. Антон давно мріяв займатися професійним спортом і навіть записався на заняття з рукопашного бою у спортивний клуб «Захист». Але важка хвороба, яка притаїлася від народження у тілі хлопця, дала про себе знати. В Антона дисплазія таза. Раніше батьки знали, воно не прогресувало, нічого не безпокоїло, все було нормально, думали, не безпокоює, то й ладно. А потім воно почались болі, почали важко ходити, особливо як під вечором. І вирішили просто сходити, провіритися, що подивитися, що там. Виявили там, а мені лікарі говорять, як ти взагалі до нас прийшов. Що з таким діагнозом взагалі люди не ходять. Через дисплазію Антон сьогодні відчуває постійний біль. Хлопцеві потрібна термінова операція. Провести операцію беруться київські лікарі, але коштує вона близько 100 тисяч гривень. Зібрати кошти на дороговартісну операцію Антону сьогодні допомагають його вірні друзі і побратими – фанати футбольного клубу «Олександрія». Ось уже 3 роки Антон належить до фанатської родини і навіть не уявляє свого життя без футболу, 10-го сектору та улюбленої команди. Футбол – це моє життя. Спочатку це було просто як захоплення, ходив на стадіон, дивився матчі, а потім одного разу друзі запропонували приєднатися до 10-го сектору. Спочатку це було так несподівано. Спочатку перший матч, другий матч, потім зрозумів, що всі єдині, всі ми однакові, разом ми сила. І так пішло, і зараз вже 3 роки туди відносюсь. Це для мене як все. Зараз олександрійські «Ультрас» усі сили спрямували на те, щоб допомогти своєму товаришу, котрий потрапив у біду. Неговіркі хлопці, які не люблять камер та зайвої уваги, сьогодні звертаються до олександрійців, аби допомогти другові. Антона я знаю вже, мабуть, 7 років, що я до бабушки їздив на Дімітрова, з ним спілкувалися. Потім більше його почав узнавати, коли він влився в фанатське движення все наше. У нас часть сім'ї нашої такої великої є на Дімітрова, це хор 13. Антон у нас, можна сказати, права рука, там багато чого робить для движення, займається спортом парень, старається, все, парень хороший дуже, зі всіма спілкується нормально, ніяких за ним ні ссор, нічого не було замечено. Так вийшло, що заболів парень, потрібно збирати на операцію, щоб наші ряди не покидав, щоб був з нами і далі. Підтримувати намагаємося і морально, але я думаю, що зараз йому більше не моральна підтримка потрібна, а більше потрібно зараз йому допомагати матеріально, збирати суму, щоб швидше зробити операцію. А от вже після операції, коли йому потрібно буде заново вчитися ходити, тоді ми вже будемо його підтримувати морально, це само собою. Він завжди буває на виїздах, завжди підтримує команду. Постійно бачу на домашніх матчах його на нашому секторі. Він активний вболівальник та член нашої сім'ї. А у нас є гасло «Один за всіх і всі за одного». Ми своїх не кидаємо і будемо підтримувати, поки він не стане остаточно на ноги. Складна операція, яка необхідна Антонові, триває близько 4 годин. Після неї на хлопця чекає ще 10-місячна реабілітація. Але якщо дисплазію тазу не лікувати, через 10 місяців хлопець взагалі не зможе ходити. Родина Антона не має 100 тисяч гривень на операцію, тож хлопець просить допомогти усіх небайдужих. Допомогти Антону Костіну може кожен. Перерахувати кошти на операцію можна на карту Приватбанку. Номер рахунку – 51 68 75 56 25 31 55 73. Отримувач – Костіна Тетяна Миколаївна. Можна також віддати кошти особисто, домовившись про зустріч за номером телефону 068 489 70 71. Допоможіть Антону отримати шанс на життя без болю.